Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від Іксо. Це Peugeot 203, такий вантажний варіант. З гарненькою модельки. Мені подобаються такі старі модельки. За ними металева вся. Мила така на вигляд. Головні фари жовті. Бампер хромований, радіаторна решітка, імітація, профарбована срібною фарбою просто. Вона так вилита і профарбована, прорізів немає там. Номерний знак на бампері. Колеса непогані, диски кольору кузова, хромовані ковпаки і на шинах білий обідок є такий. Ззаду також номерний знак, стоп профарбований один. Є дзеркала хромовані. Тут обидва з два дзеркала. У мене вже є такий Peugeot, тільки іншої розфарбовки. Ось дуже гарно виглядає. Ось. А цей Peugeot я взяв, тому що з нього тут реклама Line Mont Blanc, це згущене молоко французьке. А в мене є моделька від того ж Іксо Renault Fainant, якраз ось з такою рекламою. І вони в парі будуть дуже гарно виглядати. Я тому і взяв це, як побачив його в продажі, так захотів, але чекав, думав, брати, не брати, довго. І таки не втримався, взяв його. І так на поличці вони будуть непогано, на мою думку, дивитися разом. Йдемо зараз їх поставимо і подивимося, як воно буде виглядати. Ось вони вже на своєму місці. Ось так ніби непогано будуть виглядати. Можна сказати, машини з однієї фірми з рекламою згущеного молока. Ось так. Дякую за увагу. До зустрічі.